У Чернівцях діє програма співфінансування, за якою містяни можуть відреставрувати фасад будинку. Програма передбачає, що 70% робіт – це кошти міського бюджету, а 30% – власників будинку. Якщо мова йде про пам'ятки архітектури, тоді на реставраційні роботи Чернівецька міська рада виділяє 90% від загальної суми, 10% – внесок мешканців. Де наразі у Чернівцях проводять роботи та за чиї кошти – далі у сюжеті. У Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської розпочали ремонт фасаду однієї з будівель. Роботи виконуватимуть з урахуванням вимог охорони культурної спадщини, щоб зберегти автентичний вигляд будівлі. Ремонтні роботи тут здійснюють за кошти меценатів. Оновити планують фасади житлових будинків номер 37, 39 та 43. Будинки на Кобилянській вибрали, тому що вони, скажімо, мають найнепривабливіший вигляд. І тому йшли перемовини там дуже довго із мешканцями, із управителями. І тому наразі за меценатські кошти будуть виконуватися роботи на Кобилянській. Обов'язково це треба робити. Якщо ми європейська країна, європейське місто, то це треба робити. В принципі, так, правильно. Але, можливо, потрібно було його починати з внутрішніх дворів, які там ремонти не робилися ще з часів Радянського Союзу. Тільки постійки не почалися, тільки встановлюють ліси і так далі. Але не знаю, наскільки він затягнеться, тому що бачу, що хлопці ліси ставлять уже другий тиждень. Можливо, до Нового року встигнуть. Думаю, що правильно. Чому так? Бо якщо так лишити, воно буде руйнуватися далі, то пропаде спадщина. На мій погляд, це обов'язково. Місто дуже красиве, дуже багато історичних пам'яток, але дуже багато з них в занедбаному стані. Тому мені дуже приємно, що я бачу, що почали щось робити, почали відбудовувати, і я вважаю, що це максимально і важливо, і потрібно. Розпочали ремонт фасаду на розі вулиць Головна Кафедральна. Ну, по договору у нас 2 місяці приблизно, 2,5. Ну, ми не подивимося, як погода буде. Ви ж розумієте, це ж де до зими, Получиться у нас скоро. Ну, будемо шукати більше людей, бо ви розумієте, що з працівниками також проблема. Ну, ми стараємося. Бач, тут є лепка, тут є карнізи, це все ми маємо обов'язково так лишати, як є. Ну, привести в порядок. Якщо ми не маємо права, тут нічого змінити. Ні. Будівлю суду на Кафедральній ремонтують за кошти міського бюджету. Це комунальна власність Чернівецької міської ради. Інша споруда, яка потребує термінового ремонту, розташована на вулиці Головній, 31. Цей будинок має статус спільної сумісної власності. 4 серпня тут стався обвал. Власники звернулись до міської влади, аби відремонтувати фасад за програмою співфінансування. Прошу допомоги конкретно майстрами, знатоками, щоб ми зробили вже не просто ремонт, а такі міні-реставрацію. От підтримали, ніхто мені не сказав, що ні-ні-ні. Тобто від сьогодні вже були люди робочі, вже будуть ставитися ці ліса. Ну, вже сьогодні мають стояти. Ми це обговорювали з посередником, який буде виконувати цю роботу. У мене є право як орендаря потім, по завершенню, вести переговори з міською радою, звісно, що по яку частину вони можуть мені покрити. Програма співфінансування історичних фасадів у Чернівцях передбачає, що 70% робіт – це кошти міського бюджету, а 30% – власників будинку. Якщо мова йде про об'єкти культурної спадщини, пам'ятки архітектури, тоді на реставраційні роботи Чернівецька міська рада виділяє 90%. Решту – внесок мешканців. Кожен будинок – це є спільна сумісна власність. Усі власники повинні, користувачі, утримувати цей об'єкт в належному стані. Незалежно від того, чи вони там тільки орендують, мешкають. Ну, в принципі, власники повинні це робити. Мають відбутися збори загальні, де визначають уповноважену особу. Потім мешканці звертаються до підрядних організацій, які виконують їм попередні кошти, щоб вони знали, на яку суму, на які відсотки вони погоджуються. Тому що коли вони пишуть заяву, вони дають гарантію того, що вони готові прийняти і погоджуються саме на ці відсотки долевої участі. І далі вже департамент інфраструктури і благоустрою підключається, тому що вони розпорядники коштів. І далі йде робота.
Отримати консультацію щодо участі у програмі співфінансування можна в управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради за адресою Богдана Хмельницького, 64. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини СІ4.